З неділі 18 грудня ми бачимо, що система електронного квитка в місті Чернігові працює і почали списуватися транзакції з розрахунку банківськими картками. Розіб'ємо на два етапи, що було в неділю і що відбулося вчора. Всі ми знаємо, що з 12 грудня в місті, не лише в Чернігові, а по всьому в Україні, мобільний оператор «Київстар» не працював. У нас валідатори оновлюються за допомогою інтернету від «Київстар». Для бізнес-абонентів «Київстар» відновив інтернет-зв'язок в другій половині в неділю. І відповідно в період з 12 грудня до першої половини неділі накопичувалася інформація, і коли відновили інтернет-зв'язок, почалися вивантаження на наші сервери і відповідно списання з банківських карток. Це відбулося в неділю. Вчора було виявлено, ми щомісяця проводимо інвентаризацію за попередні періоди і виявляємо, які були неавторизовані транзакції. Вчора, 19 грудня, було виявлено, що в період з 16 листопада по 20 листопада 2023 року не всі термінали оновлювалися і, відповідно, не всі дані були передані на наші сервери. Відповідно, було поставлено також на доавторизацію в період 16-20 листопада, і вчора ввечері якраз і відбувалося списання за цей період. І хочу ще раз наголосити, оплата банком в транспорті відрізняється від оплати банком в магазинах. Ми не можемо чекати з'єднання інтернет-зв'язку, як, наприклад, було з «Київстар». Хочу ще до прикладу привести місто Львів. Запустили електронний квиток 11 грудня, 12 грудня не працює «Київстар», і в Львові не можна було розраховуватись банківськими картками. Це неподобство. Цього допустити містяни в Чернігові ми не можемо. І тому ми працюємо в офлайн-режимі, накопичуємо інформацію, є інтернет, вивантажуємо. Зараз це працює стабільно. Списання відбувається в той момент, коли водії або помічники водіїв роблять вивантаження на кінцевих. Як тільки вони зробили, дані передалися нам на сервер і відбувається списання. Якщо водії або помічники водіїв не вивантажують вчасно, або якісь є збої з інтернет-зв'язком, і якраз відбувається затримка зі списанням.